Мося, Спокидус, почали грабів Божих, Максима, Сергія, Віктора, Олександра, Олександра, і за відпущені йому всякої провини вільної, невільної. Щоб Господь Бог оселив душі, там, де праведні спочиваю. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимо. Високий патріотизм та безмірна відданість і любов до своєї батьківщини. І я думаю, саме тому кожен з них прийняв важке, але поряд з тим правильне рішення. Він прийшов і записався в добровольчий загін спецпідрозділу «Світязь» управління внутрішніх справ Волинської області. Я думаю, цей крок був зроблений саме патріотом, самими відданими синами нашої землі. Після цього вони приймали участь у бойових діях. Вони пройшли бойове хрещення перед біля Ясиноватої. І саме 29 серпня стало трагічним. Трагічним для нашої землі Волинської, для рідних, для близьких, для сімей, для батьків. Оскільки наші хлопці, спецпідрозділ «Світязь», разом з іншими добровольчими загонами та Збройними силами України йшли зеленим коридором. Мирно. І попали в засідку. Смертельну засідку від ворога. Було досить багато загиблих, сотні поранених. Але була надія. Рідні, близькі, колеги, я особисто, ми кожен день мріяли і жили надією, що наші хлопці живі, що вони повернуться. Оскільки в нас була інформація, що вони є безвісти зниклими, що вони є в полоні. Однак це все було марно. Іловайський котел забрав життя. Найдорожче, що є в людини. Не каша, вони сині. Так, ти тут, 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 ти тут,